Це імітація бою козака з татарином. У ролі козака 17-річний Володимир Фальчук. Моя роль – козак, який перемагає хана та рятує полонених українок з ясеру. Люди можуть так побачити в різну епоху, які були захисники, зрозуміти, що українці, як завжди, відстоювали свою свободу, свою незалежність. А це постанова бою Української повстанської армії з НКВД-стами за зв'язкову УПА Соломія Грищук. Ми століттями боролися за нашу свободу, за нашу незалежність. Ось тому хлопці показують ці історичні етапи. Я ж собою таку віковічну українську силу. А це відтворення бою Збройних сил України з російськими військовими. Ці три бої зімітували для відеоролика «Дух нескореного краю». Під час зйомок 14-річний Євген Фальчук грав на бандурі. Бандура – це український інструмент, який показує українську ідентичність. Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війну нашу землю. Заступник начальника з військової та фізичної підготовки Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою Роман Мельник каже, до зйомок кліпу долучили 20 курсантів. Взяли з собою всю навчальну імітаційну зброю для них. Сьогодні зробили побудову боїв у трьох різних епохах. У давню епоху козацтва, у епоху упівців і у теперішній час. Співорганізатор та голова організації «Десантно-козацький рій» Володимир Масейко каже, відеоролик планують показувати у навчальних закладах області та військовим. Ми хочемо тим самим показати нашим хлопцям, що наш дух нескорений, дух нашого краю ніхто не скорить. Дійство присвятили 81-й річниці створення УПА, розповів керівник громадської організації Інститут дослідження національної спадщини Леонід Кравчук. Ми сьогодні схиляємо голови перед тими співвітчизниками, перед тими краянами, які в жовтні 42-го року на Волині створили Українську повстанську армію. Дух повстанців, дух незламності, нескореності сьогодні слугує тією енергетикою, яка підтримує наших захисників і захисниць, що боронять незалежність України. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.